Донести забуті пісенні традиції Поділля до сучасного слухача. Таку мету ставлять перед собою учасники фольклорних колективів «Лодовиці» та «Лодосвіти». До великодніх свят приготували нову програму. Ідея створення концерту прийшла ще після нашого зимового виступу. І ми вирішили на Великдень ніби зробити таку весняну програму, в яку входять духовні псальми, гаївки та приурочена весняна лірика. Тобто часу на приготування було не так і багато, але ми стараємося, щоб це було цікаво для глядачів, щоб скрасити оці весняні свята. У жанрі аутентичного співу колективи працюють вже більше 20 років. Ми працюємо в певній локальній зоні, це Хмельницька Надністрянщина, і ми беремо певне село, або два села, і показуємо традицію цих сіл. Села – це Рогізна Кам'янець-Подільського району, це Пилипківці, Новоушицький район, взагалі це Новоушицький район і Кам'янець-Подільський район. Отак, щоб я не… села, які знаходяться саме в зоні Дністра. Це кропітка робота зі збору матеріалу, це обробка, це репетиційна робота. Репертуар у Лодовиць чималий. Тому для відшліфовування співу вони майже увесь вільний час присвячують репетиціям. Репетируємо ми завжди регулярно, тобто ми збираємося на регулярній основі. Є концерт, ми готуємося суто для концерту, немає, ми співаємо для себе, тобто робота весь час іде постійно, ми не покладаємо рук. Тобто це наше ніби і хобі, і віддушина, і зацікавленість, і в якомусь відношенні робота. Керівник обидвох гуртів обіцяє, якщо дозволять можливості, то у недалекому майбутньому співаки порадують слухачів масштабними фольклорними дійствами. Зараз просто вже перейшли до більш такої, такої форми, щоб дійсно показати цілісність звичаїв, цілісність обрядів і цілісність саме виконавської манери. Кирило Фільчаков, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.